першокласник, а ви вже готові до першого дзвоника? Ні? Тоді дивіться наш сюжет та запам'ятовуйте. Скоро 1 вересня, а це дуже відповідальний день для першокласників. Я, наприклад, коли збиралася до першого класу, взяла з собою іграшки та планувала одягнути якесь рожеве плаття. Але батьки мені пояснили, що школа – це не дитячий садок. І як виявилося, що тут набагато цікавіше. Літо закінчується, це значить, що незабаром 1 вересня. Перший день осені дуже відповідальний для всіх. Хвилюються майбутні першокласники, їх батьки та навіть бабусі з дідусями. А про враження, отримані при підготовці до 1 вересня онуків, нам повідають їх бабусі. Перший клас, 1 сентября йде в цьому році внук Владислав. Це дуже трогательно, дуже тривожно і дуже відповідально. Ведь 1 сентября – это начало совершенно другой жизни, в жизни моего внука. Ответственно, серьезно и вместе с тем и торжественно. Потому что начинается совершенно другая жизнь в жизни Владислава. Портфель готов, форма готова, все принадлежности готовы. Родители, соответственно, все к этому относятся, и тревожно, и бабушки, и дедушка. Все очень тревожно. Ждем, конечно, с радостью этого дня. Ждет, конечно, 1 сентября, но для него это все как бы неизвестно. Но вместе с тем спрашивает, а когда я буду идти в школу? Забыла, когда в школу пошла. Трогательно, когда внук пошел в первый класс в прошлом году. Обязательно. Готовились все, и мама, и папа, и бабушка. Саме головне бабуся готувала. Поспілкувавшись з бабусями та їх онуками на майданчику, ми дізналися, що саме подобається дітям у школі та ким вони мріють бути, коли подорослішають. Привіт! Привіт! Як тебе звати? Никита. Ти учишся в школі? Так. А в якому класі? По второму. А який у тебе любимий предмет? Рисування. А чому тобі нравиться рисувати? Тому що там можна нарисувати все, що хочеш. А что ты чаще всего рисуешь? Ну, про пиратов. Специально для Тип-Топ новин. Привет, меня зовут Даша. Я перехожу в 5 класс. Мне очень нравится учиться. У меня самый любимый предмет – физкультура, потому что мне нравится бегать, прыгать. Я люблю спорт. Мне нравится рисование. Я люблю рисовать труд. Мне нравится что-то мастерить. Ну и все. І нравиться математика. Я хочу стати дизайнером. У когось перший дзвоник, а у когось останній. Лілії Леонідівні вдвічі пощастило. У неї дві доньки, і одна йде до першого класу, а інша вже випускниця. І це її останнє 1 вересня у стінах рідної школи. Перший раз перший клас, у мене дві дочери. Одна йде останній раз, останній клас, 11-класниця. І Сонечка йде перший раз, перший клас. Конечно, очень волнительно, но мы готовились, и ребенок подготовлен психологически. Я думаю, что все будет хорошо, и надеемся на добрые отношения. У нас очень хорошая первая учительница. Специально для Тип-Топ новин.